20 людей скористалися послугами соціальної пральні у Запоріжжі. Це місце, де внутрішньопереміщені особи з Васильівського району можуть безоплатно прати свої речі. Соціальна пральня відкрилася 9 грудня в Олександрівському районі міста. Люди приходили, яким ніде було випрати свої речі. Це тому, що є такі, які проживають в шелтерах, які в гуртожитках, де немає такої змоги. І є навіть люди, які жили під відкритим небом, тому їм потрібно було десь пратись. Завдяки державному підприємству «Енергоатом», які закупили пральні машини, закупили сушарки, також долучились благодійні організації, які закупили пральний порошок. Навіть це приміщення нам надали безкоштовно. У пральні встановлено 5 пральних машинок та 5 сушарок. Скористатися цією послугою можна лише один раз на місяць. Для цього необхідно зв'язатися із Центром допомоги Васильівського району, каже Ірина Лисенко. Нам телефонують кожного дня. Наприклад, на сьогодні у нас записалися 8 чоловік, на завтра вже є 5. Ми визначаємо час, люди підходять, залишають білизну. І потім в зазначений час підходять, забирають. Ми орієнтуємось на постільну білизну і одяг. Нижню білизну ми не приймаємо, великі ковдри не приймаємо, ну такі об'ємні, верхній одяг об'ємний. Спочатку ми орієнтуємось на пільгові категорії, багатодітні родини, інваліди. Але ж в подальшому також будемо йти на зустріч і в кого взагалі немає такої змоги. Соціальна пральня працює з 9 до 13 години з понеділка по п'ятницю.